Встановивши, що особа-водій являється в стані алкогольного сп'яніння за допомогою приладу Драгер, який показав більше, ніж 0,8 проміли алкоголю, патрульні задокументували факт правопорушення та склали на водія 4 адміністративні матеріали за ДТП без потерпілих, за те, що водій знаходиться за ознаками алкогольного сп'яніння, а також за те, що у нього не було зовсім ніяких документів при собі під час керування транспортного засобу, а також за те, що він утікав з місця події.